Повстань, повстань, народи мій, берися зброю вмить. За Україну в смертний бій, свята війна горить. Приїхав на переправу, думав, тут міст, а тут виявляється паром. І по дві машини всього-навсього переправляють. Трошки не встиг, значить зараз буду наступним етапом. Тільки що спитав, що цей паром безкоштовний. І дивлюся, як на тому березі загрузка відбувається. Заїжджають спочатку дві машини, а потім уже велосипедисти. І як ви бачите, це місце Вісли, воно звужене. Ну от настала і наша черга. Підіймається це місток, пандус. Отак несподівано для себе відправляюсь я через Віслу паромною переправою. Такі пригоди. Швидко переправились, навіть познімати толком не встиг. Ну, вузенька річка. Добре, що є паром. Але питання, чому до сих пір в Польщі міст не побудували на цьому місці? Оце мене дивує. Слава Україні! Добрий день, everybody! Слава Україні! Приїхав в Віслу, сконтактував з одним паном, і він запросив мене на своє подвір'я покуштувати трускавок. Я тільки дивився, як вони ростуть, і дуже хочеться трускавок. От збулася мрія. Полунечки. Червоні ягоди спадають до води, повідомляють люди, що нема уроди. Урода, урода, куди... Завжди приємно, коли людина відчуває, що в дорозі треба допомогти комусь. І, власне, пан це відчув. Я дуже вдячний таким людям, які допомагають подорожнім. Натуральна полуниця. Щось там повзає, але де пелінка, там і вітамінка. То була перша, а тепер вже і остання. Урода, урода, Боже, сильні м'я вам дала, Боже, хлопця, якого я хотіла. Не думав я, що з'їм таке корито полуниці, але така була солодюща, що не цукру, не сметани, нічого не потребувала. Тільки хотілося їсти саму полуницю і відчувати полуничний смак. GPS показує прямі дороги, і ось не тільки асфальтні, але й ґрунтові, тому їду навпрошки по ґрунтових дорогах. Ранок 6-го дня починається із смаження грибів, які я вчора знайшов, але трохи є комарів, тому прийшлося одягнути оцього накамарника, але то нічого, комарі – це таке прийдешнє і уйдешнє. А ось грибочки смажу вчорашні, це вже перша партія насмажена. Отак з цибулькою і буде юшка з грибами. Спав, як завжди, прекрасно. З вечора трохи дощику було, але пташки співають просто неймовірно. Цілий ранок під спів пташок прокидався. Супчик теплий. Грибочки, те, що треба, і для початку прекрасного нового 6-го дня. Продовжується мандрівка велодоріжкою, яка пролягає дамбою. Там Вісла протікає.
І нагадую, що залишились лічені кілометри до Кракова. Ну, буквально кілометрів, може, 50. І я буду в прекрасному Кракові. І покажу його вам. І обов'язково поставте вподобайки, бо я ж стараюся для вас. Нарешті я в Кракові, дозвонився Кшистофу і зараз прямую до нього. Місто як місто велике, з проблемами своїми, отакими безкінечними пробками. Добре, що є велодоріжки. І я можу їхати спокійно, не переживаючи за те, що буду збитий машиною. Отже, все нормально. Мене очікують, я їду, адреса відома, так що до зустрічі у Кшистофа. Польща підтримує Україну. Написано: Україна терпи. НАТО більше рішучості. Вам же, мабуть, цікаво дізнатися, хто такий Кшистоф. Це подружжя, яка в перші тижні війни, на початку березня, прийняло мою родину, мою доньку на перебування тут у Кракові. Підставила, можна сказати, руки, зігріла своїм серцем. І я їду для того, щоб особисто подякувати цим людям за те, що вони зробили такий крок милості для моєї дочки, для моєї родини. Co dziś powstało, niech żyje wiecznie i nie zginie. Nie stój obok i podaj rękę Ukrainie. Ну що, я вже прибув в гостинню оселю і готую подарунок, невеличкий шматочок українського сала. Заходимо на кухню, ми бачимо господарів цього помешкання. І я, щоб не з пустими руками, із Києва привіз як то? Вепшавіна? Сало українське. Слоніна. Да. Пепшона з паприком. Прошу. Дякуємо. О, з базажу купіона, така домашня. А ми заставили на тебе обід. Бо я дуже голодний, направда. Аж на вішля там обід у мене був. Такий сніданок якийсь. Нав'язом якісь гриби. Да. Ми віємо, що любиш мухомори. Ну, така зустріч. Отже, будемо вечеряти. Сьогодні у нас була польська вечеря. Оскільки тут мешкають ще дві жінки, одна з Полтавщини, друга з Житомирщини, то в цій сім'ї чергування відбувається. То українська вечеря, то польська. Сьогодні, власне, була польська вечеря. На вечерю був капусняк, була рибка. Зараз Даніеля ось готує чай, гербатку чорну. І ми так дуже мило спілкуємося, розказуємо один одному якісь цікаві історії. Головне, відчуваю, що спати я сьогодні буду без комарів в теплій постілі. А вже зранку, попивши кави, відправлюся далі, подальшу путь.